Уявімо, що ви знайшли чарівну золоту монету, яка подвоюється кожні 25 років. Через 75 років у вас буде лише 8 монет. Але через 1000 років у вас їх буде більше трильйона. І лише через 46 сотень років ваші золоті монети будуть важити більше, ніж спостережуваний Всесвіт. Це періодичне подвоєння є прикладом експоненціального зростання. І хоча нам не загрожує небезпека знайти справжню монету із золотим гусаком, дещо майже так само зростало протягом останніх 200 років. Глобальна економіка. Багато економістів вважають, що економіка, яка постійно зростає, необхідна для того, щоб продовжувати покращувати життя людей. І якщо глобальна економіка припинить зростати, люди будуть більше боротися за фіксовану кількість існуючих цінностей, замість того, щоб працювати над створенням нових цінностей. У зв'язку з цим виникає питання, чи можливе нескінченне зростання на обмеженій планеті? Ми вимірюємо економічне зростання, відстежуючи загальну фінансову вартість усього, що країна чи світ виробляє і продає на ринку. Ці продукти можуть допомогти нам задовольнити базові потреби або покращити індивідуальну та колективну якість життя. Але вони також, що дуже важливо, потребують ресурсів, щоб їх винайти, створити чи підтримувати. Наприклад, цей смартфон. Він цінний частково тому, що містить алюміній, галій і кремній, на видобуток очищення і перетворення яких у телефон пішли енергія і ресурси. Він також цінний через усі зусилля, які були докладені до розробки апаратного забезпечення та написання програмного забезпечення. А ще він цінний тим, що хлопець у чорній водолазці вийшов на сцену і сказав вам, що це так. Тож як ми можемо збільшити загальну фінансову цінність усіх речей? Один із способів – виробляти більше речей. Інший спосіб – винаходити нові речі. Як би ви це не робили, зростання економіки вимагає ресурсів та енергії. І чи не закінчаться вони з часом? Щоб відповісти на це питання, давайте розглянемо, що входить в економіку і що виходить з неї. Її вхідні ресурси – це праця, капітал, який можна уявити як гроші, і природні ресурси, такі як вода або енергія. Її вихід – це вартість. За останні 200 років економіка стала експоненціально ефективнішою у виробництві вартості. Якщо ми, як біологічний вид, зможемо продовжувати вдосконалювати нашу економіку, щоб вона ставала дедалі ефективнішою, ми теоретично зможемо викачувати все більше і більше цінності, використовуючи ті ж самі, або, будьмо дуже амбітними, менші ресурси. Тож як нам це зробити, як підвищити ефективність? За допомогою нових технологій. І тут ми натрапляємо на перешкоду. Нові технології, окрім того, що роблять речі більш ефективними, можуть також генерувати новий попит, що в підсумку призводить до використання більшої кількості ресурсів. Насправді нам не загрожує неминуча небезпека вичерпання більшості ресурсів, але у нас є набагато більша і більш нагальна проблема. Глобальна економіка, і особливо економіка багатих країн, спричиняє зміну клімату і руйнує цінне природне середовище, від якого ми всі залежимо. Ґрунти, ліси, рибні запаси та незліченна кількість інших ресурсів, які допомагають підтримувати нашу цивілізацію. Що ж нам робити? Тут думки економістів розходяться. Більшість економістів вважають, що нові ідеї зможуть вирішити більшість цих проблем. Вони стверджують, що так само, як експоненціально зростаюче використання ресурсів та енергії сприяло експоненціальному економічному зростанню. Людська винахідливість також зростає в геометричній прогресії і буде зростати, щоб відповісти на ці виклики у спосіб, який ми просто не можемо передбачити. Наприклад, у період з 2024 по 2025 рік Німеччина збільшила свій ВВП на 16%, скоротивши при цьому викиди СО2 на 12%. Це вражає, але скорочення викидів недостатньо швидке, щоб обмежити потепління до 1,5 градуса Цельсія. З цієї та інших причин деякі економісти вважають, що рішення полягає в повній реінженірингу нашої економіки. Вони стверджують, що насправді ми повинні відвикнути від залежності від зростання і перейти до економіки після зростання. Як би це виглядало? Економіка після зростання не передбачає, що економіка повинна зростати. Натомість вона вимагатиме від нас зосередитися на покращенні того, що нам дійсно потрібно, наприклад, відновлюваної енергетики, охорони здоров'я та громадського транспорту. Для цього економісти постзростання пропонують багатим країнам гарантувати прожитковий мінімум, зменшити нерівність у багатстві та доходах, а також забезпечити загальний доступ до державних послуг, таких як охорона здоров'я.
У такій економіці люди теоретично будуть менше залежати від роботи, щоб заробляти на життя чи отримувати медичну допомогу. Тож, можливо, буде доцільніше скорочувати виробництво речей, які вважаються менш необхідними. Але тут виникають інші питання. Хто має право визначати, що є необхідним? Як вирішувати неминучі розбіжності? Чи справді ми можемо відмовитися від цілих галузей? Підхід. Ми придумаємо нові ідеї для вирішення цих проблем, може здаватися таким же реалістичним, як, скажімо, чарівна золота монета. А підхід «ми повинні докорінно змінити нашу економіку» може здатися політично складним, особливо в багатих країнах. Але так чи інакше, ми повинні знайти спосіб принести користь усім і водночас подбати про нашу планету. Можливо, нам навіть доведеться звернутися по допомогу. Дізнайтеся більше про те, яку роль системи штучного інтелекту повинні і не повинні відігравати в нашому майбутньому з цього відео. Або продовжуйте розширювати свої знання про економіку на YouTube-каналі Всесвітнього економічного форуму.